В повній бойовій готовності на Прикарпатті тривають військові навчання. Що вояки вдосконалюють цього разу? Бачила і готова розповісти наша Юлія Токарук. Бойова стрільба з місця та в русі. На базі військової частини Нацгвардії на Прикарпатті систематично проводять навчання снайперів, кулеметників та гранатометників. Цього разу свої професійні навички вдосконалили екіпажі БТР. В даний час ми можемо бачити, що на території нашої частини на військовому стрільбищі проводяться збори з екіпажами БТР 3Е, 4Е. В ході даних занять військовослужбовці мали змогу відпрацювати бойові стрільби, першу вправу бойових стрільб з місця та шосту вправу в русі. Кожен військовослужбовець мав змогу відпрацювати досконало вміння володіння довіреною зброєю. В черговий раз гвардійці виконали вправи чітко, впевнено, показали свій професіоналізм та впевненість у володінні зброї. Такі навчання стануть в нагоді при виконанні бойових завдань, розповідають військовослужбовці. Відтак додають, їх своєчасне та регулярне відпрацювання допоможе боротись з ворогом. Наша частина є її основним напрямком – це якісна підготовка всіх військовослужбовців, навчання для нашого сьогодення. Це дуже важливе питання, бо під час цих навчань кожен військовослужбовець відточує свої якісні та професійні здібності і по-дальшому застосовує їх в ООС. Навчання на військовому полігоні проводять згідно плану бойової підготовки. Екіпажі БТР свої навички цього разу відпрацьовували впродовж 2 днів.